Слава Україні! Героям слава! Громадська громада передає чергову допомогу з Ірландії з центру в Дубліні, який знаходиться. Кризний центр Україн є такий в Ірландії. І чергову допомогу несемо в нашу лікарню. Відділ травматології. Скільки часу вже вони вам допомагають? Ви співпрацюєте? З початку війни, 24 лютого, ми від них отримали допомогу. Це є, як виявилося, наші українці ще, які живуть вже там з 96-х років, здається, якщо я пам'ятаю. Небайдужі люди. Небайдужі люди. Люди там збирають, українці наші допомагають нашим українцям. З поляками об'єдналися, мені готові, бачу. Я його окреслю. Ага, ви в лісті, я не дивлюся, що ви в лісті часто. Так що зараз попадете на... Ні, я не знімаю, вони знімають. Так, Петя, покажу. Ви в нас лежали, правда? Мама лежала. Ми продовжуємо добрі справи для вас, щоб вам добре працювалося і пацієнти не хворіли, або скоріше ви здоровлювали. Виздоровлювали, правда. Будуть здоровими, тоді вже вони роботи будуть мати. Щоб просто, як кажуть, ті хвороби були виліковані. Щоб люди, якщо занедужили, мали 100% виздоровити і спокійно жити далі. Як дід сказав, лікарня має працювати, щоб взагалі пацієнтів не було. Ну, десь так. На випередження. Ну, а чекайте, ми кричили, щоб ви... Найдіть, завіть до чого. Доброго здоров'я! Доброго дня! Доброго дня! От громадське формування... Треба вас проходити колись. Так. Своїм локтям. Понятно. Це дякую. Ми мали проблеми такі речі, бо справді нам таке зобов'язання. У нас є такий ірландський центр, може, штат Дубліна, це столиця Ірландії. І там у нас є така організація, називається вона «Кризисний центр допомоги Україні». І вони надали таку візитівку свою, відправили на себе штаб. І такі речі маємо передавати, якби в підзвіт, що ми... Так, це не те, що піар, це вони просять, щоб ми... Так, і ще це воно так і є, знаєте, там, не закінчити. Так, і ще оці конкурси, я думаю, нам більш потрібні, ніж десь. Воно вас хвіше піде. Так, нас повинно лежачий хворець. Ну. Так, щоб не було до вас запитань від певних служб, то ми вам даємо таке прийом передачі, просто підписати, тут моя печатка є, що я вам це передав. Так само ми ставимо на баланс бухгалтерії, бухгалтерії. Вам даю, ви зараз підпишете мені і собі. І ви тоді будете знати точно, що у вас претензій ніяких не буде, і не будете казати, що ви десь там купили, продали або ще. І у вас на неділю вже буде постійно. У нас взагалі на завершній час, Червоноградці всі молодці, розумієте, тому що буквально десь, можливо, пару місяців назад гуманітарний штаб забезпечив максимально цими речами, тому дуже багато було всього, розумієте, і теж його передали. Ми ці речі, на жаль, оці такі порядки не можемо людям давати, щоб вони додому йшли. Ну не можемо, тому що у нас на балансі, але ті люди, що тут лежать, можуть користуватися без проблем. Так, а лежачих нас можуть. А просто якщо в них, в нас ще є оце? Ні, тут розумієте, тут правильно треба продумати розподіл, тому що не тільки там отворює, є відділення неврології, де є багато інсультних хворих, розумієте, є цей. Тобто ми наперед треба буде зв'язатися навіть там, ну тобто якщо у вас будуть якісь поступлення, ми переговоримо з відуючою неврологією, з хірургією, там багато людей, в кого є і гангрени бувають різного типу, і діабетичні стопи, там теж люди пересуваються, ну то з такими знаряддями. Тому фактично кожне відділення щось потребує.
Тому на завершений час просто травматологія цим забезпечена, тому лишнього нам якби вже не треба, розуміти, але є друге відділення, яке теж можливо треба. Ну це на ваш розсуд вже, кому поважати за потрібне воно в лікарні, ви знаєте, що так. Ну, тут безумовно, безумовно. Бо якщо ми десь там, можливо, комусь дамо другу бліту, вони навіть... Ні, ну це ж я маю назвати наші лікарні. У вас лікарні завжди буде у вас, так. Вже люди будуть мати себе знати, що не будуть думати за той взяти. Я хотів, що я попрошу то поставити, щоб старша з понеділка зробила той облік, щоб в одне місце поки що, добре, що зробили. То ви собі, так, щоб ви собі знали, що ви маєте. Так, так, так. Буду познати.